Департамент освіти і науки Запорізької міської ради представляє. Важлива подія в освітній системі нашого міста – проведення першого міжнародного педагогічного саміту, підготовка до Дня вчителя та успіхи запорізьких школярів у навчанні. Про це не тільки. Дивіться далі в нашій програмі. З вами «Територія освітніх перспектив». Вітаю вас! Вже цієї осені у Запоріжжі з'являться нові сучасні спортивні стадіони. Урочисте відкриття одного з них пройшло 11 вересня на території 7-ї гімназії. Тепер цим майданчиком можуть користуватися мешканці космічного мікрорайону. Та це ще не все. Такі стадіони з'являться у всіх районах міста. Чим вони будуть обладнані? Коли відбудуться урочисті відкриття? Дивіться у нашому першому сюжеті. Таким спортивним шоу відкривають новий стадіон у 7-й спеціалізованій школі. Раніше тут був звичайний шкільний стадіон. Та за кілька місяців на його місці з'явився новий, більш функціональний. Тут є футбольне поле, майданчики для гри у гандбол, волейбол і баскетбол. Також встановлена сучасна система освітлення та є пропускна система. Допуск на стадіон осуществляється абсолютно безплатно. Но с целью сохранения имущества стадиона мы хотели бы понимать, кто проводит здесь занятия. Поэтому всем желающим предлагается обратиться в приемную нашей школы и оформить себе пропуск. А ось дошкільний відділ 63-ї школи. Ще у 2010 році тут сталася пожежа. Потім тривалі 7 років приміщення не використовувалося за призначенням. Але за останні 3 роки зроблено чимало. Проведено зовнішнє утеплення, повністю замінені вікна, проведено реконструкцію приміщень та навіть побудовано 3 павільйони та ігрові майданчики. Влітку 2017 року було поставлено на території дошкільного підрозділу 4 ось такі комфортабельні павільйони. Та зараз ми облаштовуємо ігрові майданчики, де будуть діти проводити свої прогулянки, ігри. У 2016 році був обладнаний ігровий майданчик завдяки компанії ЮНІСЕФ. Всі гойдалки, качелі, каруселі, альтанки були подаровані гуманітарною компанією ЮНІСЕФ. До садочку ходить 214 вихованців, є 11 різновікових груп. З дітьми грають та навіть займаються англійською мовою. Тут, слава Богу, є не лише нагляд і догляд за дітьми, причому, як ви бачили, на досить ґрунтовному рівні. Тут проводяться розвивальні заняття, тут є гурткова робота. Мені здається, саме це і приваблює сюди батьків. Освітянське життя Запоріжжя не стоїть на місці, а з упевненістю крокує вперед. Діти розвивають свої таланти в різних напрямках, а вихователі допомагають та підтримують малечу. Передень професійного свята педагогів традиційно вітають не лише улюблені учні та їх батьки, а й представники влади. Так, щирі побажання всього найкращого лунають від заступника міського голови Анатолія Пустоварова та директора департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлії Погребняк. Шановні працівники освіти, щиро вітаю вас із професійним святом. Майбутнє багатьох галузей науки, господарства, бізнесу, майбутнє країни багато в чому залежить від того фундаменту, який закладається при отриманні початкової та середньої освіти. З кожним роком молоді покоління все ясніше усвідомлюють залежність своєї долі від сумлінного ставлення до навчання. Велика заслуга в цьому належить ентузіастам і сподвіжникам талановитим учителям Запоріжжя, якими ми по праву пишаємось. Працівники запорізької сфери освіти гідно несуть високе звання вчителя. Любов до дітей, висока кваліфікація, досвід і талант педагога – ці прекрасні якості характерні для наших вчителів. Вдячних і розумних учнів вам, мудрості і терплячості, великих надбань у вашій благородній справі. Шановні колеги, я вітаю вас зі Всесвітнім Днем працівника освіти. Освітня система міста Запоріжжя сьогодні працює в інноваційному режимі розвитку та впровадження реформ. Зусилля кожного навчального закладу направлені на розбудову нової,
української школи, простору освітніх можливостей, сучасних технологій навчання і виховання. І ми пишаємося, що 798 учнів міста брали участь в обласних етапах всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів, а 520 з них стали переможцями. Ми горді, що вперше Запорізька область вибрала третє місце в Україні за кількістю випускників, які набрали 200 балів за виконання сертифікаційних завдань ЗНО. Із 18 випускників шкіл Запорізької області, які набрали найвищий бал 10, із міста Запоріжжя. Це результат роботи досвідченої команди фахівців потужних навчальних закладів міста. Отже, шановні педагоги, освітяни, я бажаю вам найкращого настрою протягом всього року. Я дуже вдячна вам за підтримку у нашій спільній роботі навчити дітей розуміти світ та мати власну думку. Так нехай же у нас вийде створити суспільство без агресії, ненависті, заздрості, а освітню систему досконалу та сучасну. З ним вчителя вас! Важлива подія в освітній системі нашого міста. 31 жовтня відбудеться перший міжнародний педагогічний саміт. Дошкільна освіта – соціальний простір в умовах світової глобалізації. Які актуальні аспекти розвитку в системі дошкільної освіти? Як глобалізувати соціальний простір дитини? Про підготовку цього заходу дивіться у нашому наступному сюжеті. Дитячий садочок «Дружна сімейка» налічує 220 вихованців. Малюки відвідують різні групи. Це є малюки віком від року до трьох. Є діти дошкільного віку від трьох до шести років. Саме безпека життєдіяльності – провідне завдання педагогів. Зараз в освітній процес впроваджуються здоров'я зберігаючі технології. На міжнародному педагогічному саміті наш дошкільний заклад має нагоду презентувати власний досвід роботи, ознайомити колег з різних куточків світу з інноваційною освітньою технологією – сенсомоторне тренування дошкільників. Враховуючи, що провідна діяльність дітей дошкільного віку ігрова, фізкультурні заняття проводяться в ігровій формі з урахуванням індивідуальних особливостей вихованців. Ось маленький Савелій на занятті фізкультури. Хоча йому всього 4 роки, та він вже знає правила дорожнього руху. Мені садики навчили красний світ стоять, жовтий світ приготуватися, а зелений світ – це іди. На дорогі не можна балуватися. Ігрова форма проведення занять з фізичної культури дає можливість ефективної організації взаємодії педагога та дітей, продуктивність форми спілкування дітей між собою. Так діти відчувають себе комфортно та більш впевнено. Тож, як ми бачимо, підготовка до першого міжнародного педагогічного саміту триває. Педагоги готують свої авторські інноваційні технології та вже готові поділитися своїм педагогічним досвідом. Ми вже розповіли вам про досягнення навчальних закладів, про новинки програм та їх особливості. На черзі успіхи запорізьких школярів на олімпіадах та всеукраїнських конкурсах. Про те, чим ознаменувався минулий навчальний рік, які перемоги здобули школярі – далі в нашому сюжеті. День знань – не лише свято першого дзвоника, а й юбілей 99-го ліцею. Йому виповнилося рівно 30 років, 28 з яких ліцей працює як спеціалізована школа для обдарованих дітей. Учні – переможці обласних та всеукраїнських олімпіад. Традиційно наша школа вважається одною з найкращих в області по роботі з одареними дітьми. У нас дуже великі результати, більше 60 призерів олімпіад. 30 конкурсов МАН областного уровня, 6 всеукраинского уровня. Есть 2 медали в этом году международные. Ученик привез 2 медали по химии. Спасибо большое учителю Королевой Валерии за то, что она так много и плодотворно работала с нашим учеником. Это большая победа и для Запорожья тоже, потому что, ну, насколько я помню, таких больших наград ученики Запорожья не привозили в его истории. До своєї шкільної родини цього року ліцей прийняв 4 класи – першачків. Також є в закладі і діти з особливими потребами. За навчальною програмою ліцей спеціалізується на точних науках – хімії, фізиці та математиці. Не оминуло свято і 31-ту гімназію. Діти зустрічали новий навчальний рік співами та танцями. Традиційно свято пройшло в теплій та дружній атмосфері.
багато років поспіль, більше 10, ми є лідерами в предметних олімпіадах району. Кожного року ми беремо участь в обласних олімпіадах. В цьому році у нас 24 переможця в обласній олімпіаді, тобто призерів. І 6 чоловік їздили на державний рівень олімпіад і малої шкільної академії. Один переможець, перше місце з англійської літератури і з англійської мови в державі. Тобто мені дуже приємно відмічати це. Ну і самі великі досягнення, я вважаю, сьогодні – це результати ЗНО наших випускників. Навчитись малювати, робити ляльки і мотанки чи стати політологом – цьому вчать юних запоріжців у місцевому ботсаду. Щороку 15 вересня там починають працювати гуртки. У перший день працівники саду запросили у гості школярів на екскурсію. Для того, щоб діти з малих лет, а займаються нас діти з 5 лет, розуміли, що цінити треба природу, що любити треба природу, себе треба любити і, звісно ж, любити природу. От наша задача така. Вона у нас нелегка. Цей ребенок ніколи в житті не обидить ні рослини, ні зверей, ні флору, ні фауну. Безсумнівно, Запоріжжя займає лідируючі позиції щодо успішності учнів. Так, за минулий навчальний рік до нашого міста прибули медалі за перемоги в олімпіадах та на всеукраїнських конкурсах. Високі показники зовнішнього незалежного оцінювання. Попереду новий навчальний рік та нові перемоги. Їх називають друзями, наставниками і навіть другими батьками. А вони скромно зізнаються – все це їх професійний обов'язок. Мова про вчителів. Чим для педагогів ознаменувався минулий навчальний рік, які досягнення та нагороди вони здобули – дивіться у нашому наступному сюжеті. Центр дитячої та юнацької творчості у Шевченківському районі. Тут навчається більше 2000 дітей віком від 4 до 20 років. Нещодавно заклад відкрив для себе нову методику викладання за допомогою конструктору «Лего». Так, тут проходять ігри та вправи на розвиток ініціативності, комунікабельності, креативності, математичних здібностей та формування і розвитку навичок читання та письма. Ежегодно мы в этой деятельности что-то новое приобретаем. То песочная, то кабинет психолога, то песочная терапия, то галька, то акватерапия, то видеотаймы, CD-таймы, которые уже пошли, это авторский проект, который пошел на всю область и так далее. То есть очень много в нашем центре благодаря, состоялось благодаря черевичной Елене Анатольевне. Олена – практичний психолог центру. Також вона є тренером проєкту «Сприяння освіти». Цей проєкт допомагає розвиватися не лише дітям, а й педагогам. У цьому році учасників проєкту чекає отримання безкоштовних наборів конструктору «Лего», проведення навчальних тренінгів за методикою «6 цеглинок» та програмою «Безмежний світ гри з Лего». Олена зізнається, найголовніше в її роботі – це перші успішні кроки її вихованців та їх щасливі очі. А це вже 33-я школа. Тут навчається більше 300 дітей. Великий вклад для навчального закладу зробила Олена Фоменко, вчителька інформатики. Вона не тільки йде в ногу з часом сучасними дітьми, а й ділиться своїм досвідом з ними. Виступає з досвідом, який вона набуває, ділиться своїми враженнями, якимись там натхненнями, тобто доносить до молодого покоління, більше молодших за себе, свої впевнені якісь напрямки роботи. Олена Фоменко ще у 2013 році почала працювати на посаді фахівець з охорони праці. Та шкільне життя настільки надихнуло жінку, що вона отримала другу вищу освіту та почала викладати інформатику. Для мене учитель – це така людина, яка в першу чергу потрібна бути доброю людиною, любити дітей, вірити в дітей, вірити в їхній успіх, звичайно. Учитель повинен бути аніматором, повинен бути соціальним лідером. Да? Тобто у нього повинна бути настільки креативна позиція в житті, тільки тоді буде, напевно, і успіх у учителя. Мало знайдеться професій, до яких прикута така пильна увага, як до професії педагога. Недарма кажуть, вибирають не школу, а вчителя. У нас багато надій на них і так само багато вимог. Адже подальша доля дитини в більшій своїй частині залежить саме від його вчителя та любові до своєї справи.
Ми ще раз вітаємо вчителів з їх професійним святом. Нехай у вашому житті будуть нові перемоги, в діяльності буде багато яскравих ідей, а в будинку завжди живе щастя. Поваги вам і щирих людей поруч, благополуччя і удачі. А з вами була програма «ТОП» та її ведуча Дар'я Назарова. Побачимось на телеканалі ЗЕТ.